Зовсім скоро стовпчики термометрів істотно піднімуться. Такий прогноз висунули синоптики. За їхніми даними, в Одесу йде аномальна спека. Температура може сягати понад 35 градусів за Цельсієм. Такі зміни очікують у середині наступного тижня. Найближчі ж дні будуть досить погожими, переважно ясно, без опадів і сильного вітру. А температура повітря матиме цілком нормальні для серпня показники. Але вже з понеділка, 16 серпня, температура повітря піде до гори. Спочатку зросте до 30-32, а до 19 серпня очікується зростання температури до 35 градусів вище нуля.